На Волині безвісти зник чоловік. Як повідомляє поліція Волині, у Ковалі залучили понад 50 осіб правоохоронців та громадськості. Усі прочистюють територію дачного масиву «Дружба» та обіжну трасу. Крім того, для пошуків використовують сучасний квадрокоптер. Відомо, що Михайло Микитюк у півночі 28 березня вийшов з помешкання і донині не повернувся та не виходить на зв'язок. Чоловік був одягнений у темно-синю куртку з капюшоном, сірі спортивні штани, кросівки, при собі мав спортивний велосипед червоного кольору.